Ми знаходимося в панських покоях, де представлена картина на міфологічну тематику «Сатир у селян». Це картина відома фламандського художника 17 століття Якоба Йорданса, одного з найдостойніших учнів Рубенса. Ця картина – це є ілюстрація до відомої байки Езопа, в якій розповідається про сатира, який дійшов до висновку про брехливість і дволикість людей. Коли одного разу йому зустрівся селянин, який дув на руки, щоб їх зігріти, а в іншому випадку вже дув на юшку, щоб її вистудити. На картині зображен козлоногий бог лісів – сатир, який присутній на простій селянській трапезі. Його жест і поведінка така сама, як і звичайних людей. Він почуває себе як вдома. Йому тільки не зрозуміло деякі звичаї людей, і він з цікавістю про них розпитує. На картині також зображено декілька осіб, це є селяни, які скупчились довкола столу. Селяни є неголені, з грубими рисами обличчя, з величезними ногами, які виглядають з-під столу. Цей сюжет був улюблений у Якоба Йорданса, тому він створив декілька таких картин, яка відрізняється одна від одної і деякими деталями. Така сама картина, як у нас, зберігається музей витонченого мистецтва у Брюсселі.